Миколаєві перекрили рух Інгульським мостом. Самооборона для малюків від 5 до 7 років. У Миколаєві стартував проект «Безпека дитини-2». Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні у Миколаєві розвели Інгульський міст для ремонту розвідного механізму та налаштування обладнання. На офіційній сторінці експлуатаційно-лінійного управління автодоріг у мережі Facebook початок розведення анонсували о 12:00. Безпосередньо підйом мосту розпочався о 12:30 у зв'язку із підготовчими роботами. Сьогодні, 18 квітня, о 6 годині ранку в Миколаєві сталася пожежа. Загорілась Миколаївська зразкова автомобільна школа, що розташована на вулиці Чкалова. На місце події прибули чергові відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин та чергову зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Попередня причина пожежі – підпал. Всього до гасіння залучали 3 автомобілі та 11 рятувальників. По прибуттю на місце було встановлено, що горить перекриття автошколи на площі 10 метрів квадратних. На гасіння пожежі було подано 2 стволи. О 6:50 пожежа на площі 10 метрів квадратних була локалізована, о 7:10 ліквідована. Під час пожежі ніхто не постраждав. У Миколаєві стартував проект «Безпека дитини-2». Дітей навчають самозахисту 2-й рік поспіль. Проект розпочали з тренінгу із самооборони для молодших груп дітей від 5 до 7 років. Усього 13 учасників. Практичні та теоретичні заняття проводить інструктор Ігор Конвішер. Мінімум теоретичних знань, максимум практики. Це навички Це навички поведінки на вулиці, навички, як розмовляти з незнайомими, що робити, щоб не стати жертвою нападу, та як відбитися та втікти від нападача. Справа в тому, що ми не будемо навчати дитину дратися з дорослою людиною. Ми будемо навчати, яку мати дистанцію, відстань до потенційного нападника, яка буде безпечною для дитини, як найшвидше вирватися та куди втікати та що при цьому кричати. Тренер показує дітям, як діяти, коли незнайомець намагається наблизитися. А шаги ви назад. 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 Тіми міняється. Та я витається, ко мені подається. Ко мені подається. Я отшагну. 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 І опять ми поміняли середину. Понятно? Вперед, назад. Розібрались в пари. Ігор Конвішер вчить учасників тренінгу, як кликати на допомогу. Голосно і впевнено. Помогите! Привела 7-річного сина Едуарда на заняття самооборони Олена Клепа. Спостерігає за рухами сина. Дитина маленька, має оборонятися, має знати, як себе захистити, тому що вдома ми іноді не проговорюємо, як це зробити. Тому що знаєш, що не можна підходити до чужих людей, а от якщо раптом хтось не піде, такого ж ми не говоримо вдома. Я лише сказала дитині, що підемо на такий тренінг, вона спочатку скептично сприйняла інформацію, навіщо мені це потрібно і так далі. А зараз я бачу, що він вже зацікавився, і йому цікаво те, що багато одноліток, і може він, по-перше, поспілкуватися, і одночасно спробувати той чи інший прийом, мені здається, це дуже розвиває його. Я навчився відбиватися від людей, які намагалися забрати мене. Я навчився відбивати руки. Мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося кричати, тому що я найгучніший крикун. Допомагають тренеру у демонстрації вправ батьки. Я думаю, що це дуже цікаво, і ми будемо старатись виконувати ці вправи вдома, щоб ще сильніше їх закріпити і в певних ситуаціях, щоб вони допомогли моїй дитині
викрутитись з незручних ситуацій і не попадати в переділки. На кого людей? Сильно? Ні, сильно. Сильно-сильно. Зарватися впадати. Другою рукою. О, підняти руки. Ініціював проєкт В'ячеслав Сімченко. Розповідає, чим другий проєкт відрізняється від першого. Якщо перший проєкт був ограничений тільки деякими навиками самооборони, то другий проєкт тут вже до нас долучились, ми дуже вдячні їм, це і МЧС. Це вже буде різноманітні ситуації, котрі для них... Це буде Красний Крест, це перша медична допомога в різноманітних також критичних ситуаціях. Наприклад, як для бабусі, якої стало погане, викликати швидку допомогу. Це теж не кожна дитина знає. Участь у тренінгах безкоштовна. Взяти участь можуть діти від 5 до 16 років. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває місячник добровільної здачі зброї. В науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі розповіли та показали, що роблять зі зброєю після її добровільної здачі. З початку місячника на Миколаївщині здали понад 170 одиниць незареєстрованої зброї різних типів. Це мисливські рушниці, карабіни, газові та травматичні пістолети. З відділів та відділень поліції її направляють до експертно-криміналістичного центру. Після низки процедур є можливість зареєструвати цю зброю. Принесли ружьё, ми його прослідували. Принесли рушницю, ми її дослідили, порівняли з відповідною моделлю. Сказали за придатність її до стрільби, якщо це питання цікавить ініціатора. Ну і, власне, даємо висновок. Тобто, чи є цей об'єкт вогнепальною зброєю, якою саме, її придатність до стрільби. І якщо ініціатора цікавить спосіб виготовлення, про це теж вказуємо. Відстрілюють зброю тут же для перевірки по обласній та центральній гільзотеці на причетність зброї до злочинів. В сканер вставляють кулі та гільзи, їх сканує прибор. І потім всі ось в цих шафах, кулі, гільзи, ми можемо шукати зброю. І потім це все буде в загальній базі. В кожному місті буде такий апарат. І ми можемо, наприклад, зайти у Львівську область, подивитися, що там, чи є слід, що зброя там проходила. Об'єкт, і там стоїть оптика, лазер, і вони, совместно світом сканірують, і от одну гільзу, як говорить, один об'єкт, там, допустим, 125 тисяч фотографій. Відстрілюють зброю в спеціальному гідравлічному кулевловлювачі. Наш сотрудник стає, одягає наушники. Наш співробітник стає, одягає наушники, ось тут окуляри, все як треба, респіратор. І він стріляє під кутом в воду. Гільзи падають на сітку, ось сюди. Експерт відстріляв, три контрольних відстрілу зробив, записує в конверт і йде, виймає кулі. Якщо бажаючих зареєструвати зброю немає, на неї чекає інший шлях. Коли зброя прийшла, вже на... Определення, скажімо, встановлення. Коли зброя надійшла на визначення, чи є вона вогнепальною, визначення якої марки та моделі і способу виготовлення та придатності до стрільби. Але в подальшому, вже знищення, в цьому випадку обов'язковий відстріл зброї. Ми її перевіряємо по центральній та обласній гільзотеці. І тоді, якщо збігів немає, ця зброя ніде ніколи не стріляла. Ми її відправляємо ініціатору, а ініціатор вже знищує. Місячник добровольної здачі незареєстрованої зброї триватиме до 30 квітня. Громадяни, які принесуть її до поліції до цієї дати, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. Гарного вам дня!